мої найщиріші вітання, друзі. Дякуємо, що залишаєтеся на хвилях Радіо Київ 98 FM. Це програма «Відкритий простір». Я, її ведуча Юлія Хльоза, і ми традиційно говоримо про те, як мають виглядати наші міста після перемоги. Ну і, зокрема, сьогодні будемо приділяти увагу такому аспекту, який стосується меморіалізації і вшануванню наших героїв. Ми будемо говорити про загальний вигляд міського простору безпосередньо в цьому контексті. І будемо це робити із Вікторією Мухою. Це голова постійної комісії Київради з питань культури, туризму та суспільних комунікацій, депутатка Київської міської ради від фракції «УДАР». Мої вітання. Дякуємо, що долучились сьогодні. Доброго дня. Дякую за запрошення. Насправді, питання меморіалізації, воно зараз набуває нової важливості, нових рис і нових обертів в суспільстві. Незважаючи на те, що повномасштабна війна триває, ми мусимо вшановувати наших героїв тут і зараз. І місцеві громади намагаються це зробити по-різному, виходячи із своїх можливостей, тому що ресурси дуже часто обмежені. Як Київ підходить до цих питань? Я вам дякую дуже за запитання, дякую за те, що ви підняли цю дійсно дуже актуальну і важливу, і водночас складну тему. Ми можемо з вами говорити, що запит на увічнення, вшанування героїв, які загинули у російсько-українській війні, він був ще від початку війни, від 2014 року, але можемо спостерігати таку тенденцію, що запит на це у суспільстві, запит серед родин загиблих, серед військовослужбовців, наших захисників і захисниць, ветеранів, він тільки посилився від початку повномасштабного вторгнення, і ми мали ті форми, які є вже зрозумілими, звичними, традиційними для киян, для українців. Але вони, на превеликий жаль, не працюють зараз, бо багато подій відбувається. І, на превеликий жаль, великі втрати несемо кількість загиблих захисників, захисниць. Вона непорівняно збільшилася від початку повномасштабного вторгнення. І, власне, разом це не тільки міська влада, це і те, що про що говорять експерти, фахівці, ті, хто займаються політикою пам'яті, темою меморіалізації, що на сьогоднішній день нам потрібно шукати нові форми і нові практики, які би дозволяли згадати, пам'ятати кожного і кожну, хто віддав життя, шанувати наших героїв, які захищають нас сьогодні і зараз, і, власне, закарбувати події, факти і події цієї війни і свідчення не тільки військових, а маємо не забувати про інші категорії, про загибле цивільне населення, про тих, хто ці події переживав в Києві від 24 лютого 2022 року. Ну і, власне, для того, щоб напрацювати це, ми розуміємо, що тут має велике значення залучення не тільки міських і не стільки міських структур, а й експертів, експертного середовища, науковців, істориків, громадськість, громадські ініціативи, бо є велика кількість, достатньо велика кількість громадських ініціатив, які якраз займаються темою меморіалізації і з метою об'єднання, власне, зусиль для знаходження цих правильних підходів, практик, як це робити сьогодні, вже сьогодні і зараз в місті Києві, і як формувати цю політику пам'яті для майбутніх поколінь. В місті Києві київським міським головою Віталієм Кличком створена координаційна рада з напрацювання концепції меморіалізації в місті Києві, до якої увійшли представники і наукового, експертного середовища, і громадського сектору. Насправді, мені пощасливилося побувати на одному із таких засідань координаційної ради, і я побачила, наскільки палкі дискусії. І насправді виносяться навіть ті питання, які б здавалося, на перший погляд, цілком абсолютно, якимось указом, якимось рішенням можна винести, але коли копнути глибше, то насправді виявляється дуже багато підводних каменів. І тема меморіалізації дуже-дуже чутлива. Які от проблемні моменти ви можете виокремити станом на даний момент? Проблемних моментів, насправді, це дуже-дуже складна, дуже багатогранна тема. Ми говорили вчора з членами координаційної ради, що вона схожа на таку, не як паутинку, та? Бо у нас є тактичні завдання, у нас є стратегічні завдання, у нас є різні стейкхолдери. Дійсно є, я би сказала, що це палкі дискусії, але вони,
вони дуже продуктивні, бо вони дозволяють почути і відчути, що відчути це не тільки думкою ініціаторів, а відчути, які наслідки буде мати, може мати та мати та чи інша ініціатива на певну категорію людей. Зокрема, вчора ми обговорювали на засіданні координаційної ради. Перше, що ми зробили на першому засіданні, було прохання від членів координаційної ради проінвентаризувати, проаналізувати ті форми практики, які в місті Києві на сьогоднішній день. І ми вчора про це говорили, ми показували, обговорювали це, бо традиційними формами є, такими сталими традиційними формами є перейменування, найменування об'єктів міської топоніміки, міського підпорядкування на честь подій або загиблих захисників, захисниць, встановлення меморіальних дошок, спорудження пам'ятників, пам'ятних знаків. І тут ми бачимо, що не завжди це в такому великому місті, яким є Київ, не завжди це спрацьовує, не завжди ми можемо в цей спосіб задовольняти той запит, який є від ініціаторів, зокрема від рідних загиблих. Ми також говорили про хвилину мовчання, яка встановлена, затверджена указом президента України. Як би вона мала відбуватись в місті Києві, вона відбувається і зараз. І я дякую дуже і радіо, і телеканалу «Київ», нашим муніципальним міським ресурсам, які дотримуються хвилини мовчання. Але я знаю, що влітку набрала відповідна петиція, необхідну кількість голосів. Так. Так. Але є запит на те, щоб містяни також цю хвилину присвятили. Це всього лише одна хвилина із 24 годин, які ми маємо можливість працювати, навчатись, жити в місті Києві у відносно безпечному і мирному місті, для того, щоб віддавати шану загиблим героям і віддавати шану мужності і героїзму наших воїнів. І це ідея власне хвилини мовчання і ідея петиції в тому, що ця хвилина, вона би мала об'єднувати киян. Але водночас деякі ініціативи було насправді дуже корисно, що ми це обговорили вчора, бо лунали різні думки, і тут треба враховувати, в який спосіб її реалізовувати, бо є низка тих практик, які пропонуються, які точно ми домовилися, що ми більш фахово і з залученням фахівців обговоримо. Це і питання оголошення через гучномовці, через системи оповіщення, бо є застереження, що це може призвести до такої травматизації, ретравматизації певних категорій містян, киян, внутрішньопереміщених осіб, які проживають на сьогодні в столиці. Це, зокрема, тих, хто втратив рідних у цій війні, тих, чиї рідні перебувають зараз в полоні або є зниклими безвісті. Окремим питанням є, як має відбуватись хвилина мовчання в закладах освіти, бо є застереження теж від експертів, що і від батьків, що у нас же не кожна ніч є спокійною. У нас нещодавно ми переживали одну із таких наймасовіших атак, і діти є різного віку. Наскільки от для першачків, як можна зробити цю хвилину не травматичною? Бо вона має бути про пам'ять, вона має бути про шану, вона має бути про героїзм і вона має бути усвідомленою. Це якраз те, про що я говорила. Коли, здавалося б, є цілком логічне питання, і ти, ну, в принципі, розумієш, хвилина мовчання, вона має бути запроваджена. Все. Але коли починати розбиратися, ось ці всі аспекти, прошарки і додаткові моменти, вони так само потребують узгодження. І насправді дуже добре, що зараз в експертному середовищі, там і в інтеграції з міською владою, Інститутом національної пам'яті, громадськими організаціями, це все обговорюється і напрацьовуються такі спільні рішення. І, до речі, хотіла би трішечки детальніше зупинитися ще на пам'ятних дошках, про які ви згадали. Якщо мені не зраджує пам'ять, то станом на даний момент близько 150 встановлені в Києві. Але якщо там подивитися на візуальну складову, то вона дуже різниця. Київрада більше ніж півроку тому унормувала цю історію, але, як виявляється, навіть самі громадські організації профільні, які детально займаються цим питанням, не знають про це, не знають про те, як має виглядати новий візуал
і як має правильно подаватися пакет документів. Давайте ми зараз проговоримо нашим слухачам і глядачам для того, аби максимально спростити їм життя в майбутньому. Дякую дуже, дякую. Дійсно, Київська міська рада прийняла рішення в березні цього року. Ми оновили порядок, ми спростили, оскільки мали відгуки від ініціаторів, від родин загиблих, які проходили процедуру встановлення меморіальних дошок. Вона була достатньо тривалою, під час це займало 3-4 місяці. І ми так само спостерігаємо тенденцію збільшення кількості ініціатив щодо встановлення меморіальних дошок на честь загиблих героїв, захисників, захисниць. На сьогоднішній день в місті Києві встановлено 145 меморіальних дошок, 33 з них на будинках, де жили герої, і 111 на встановлені на закладах освіти, де вони навчались, що передбачає новий порядок. Ми спростили заяву, так само, як і раніше, підпишеться на ім'я Київського міського голови, до неї докладається пакет документів, серед яких є біографічна довідка, серед яких є документи, які підтверджують бойовий шлях за наявності відзнаки, але це не є обов'язковим. І обов'язковим елементом є обов'язковою складовою документів, які надсилаються, є згода рідних загиблого. Бо сьогодні маємо і теж на одному із заходів, який, власне, присвячений темі політиці пам'яті, ми говорили з дружиною одного із загиблих, що на одному із вищих закладів освіти, не муніципальному, меморіальна дошка була встановлена без згоди рідних, і рідні мали би інше бачення, як вона мала виглядати. Ми спростили, ми передали ці повноваження районним державним адміністраціям. В районних державних адміністраціях створені спеціальні консультативно-дорадчі органи, які розглядають ініціативи. І ми також встановили єдиний зразок меморіальної дошки на честь загиблих захисників і захисниць. Він є у додатку до рішення, він є в районах, якщо комусь треба, є ініціатива і треба проконсультуватись, який дозволяє нам впроваджувати в місті Києві єдину політику пам'яті, пам'ятання героїв. Бо на сьогоднішній день менша кількість меморіальних дошок була встановлена до повномасштабного вторгнення. На сьогоднішній день ми маємо заклади освіти, де встановлені кілька меморіальних дошок. Вони мають різний вигляд. Вони раніше традиційно чомусь встановлювались. Мені здається, що це до нас перейшло з Радянського Союзу. Ще вони традиційно були чорного кольору, який не рекомендується для використання в публічному просторі, особливо в закладах освіти, архітекторами, урбаністами, ну і психологами, зокрема. Бо просто пам'ятати, що ця процедура на сьогодні, вона є достатньо простою. Можна знайти на сайті Київської міської ради пакет документів, і в новинах теж дуже широко висвітлювалось, який пакет документів необхідно подати. І у мене величезне прохання теж до громадських організацій. Ми готові поширити цю інформацію, достукатись до кожного, навряд чи може Київська міська рада, але просто інформувати, якщо ви чуєте ці, якщо ви знаєте, чуєте про ці ініціативи, інформуєте, що цей порядок зараз є простим, він достатньо швидко районні державні адміністрації, вони мають цю можливість на районному рівні розглядати ініціативи, і у нас є єдиний типовий зразок меморіальної дошки для того, щоб цю політику пам'яті впроваджувати. Але ж бувають випадки, коли меморіальна дошка вже виготовлена, вона не відповідає на даний момент типовому зразку, а документи люди тільки збирають і планують подавати. В таких випадках що робити? В таких випадках ми все ж таки просимо, і я думаю, що тут депутати Київської міської ради готові долучитися з допомогою для виготовлення того зразка меморіальної дошки, який затверджений Київською міською радою. Насправді це є проблема. Є такі випадки, коли звертаються заявники, вони ще не отримали погодження, згоду, вона зазвичай надається. Але вони не показують той зразок, вони показують його вже після отримання погодження, і він не відповідає типовому зразку, ну так би не мало відбуватись. Тому звертаємось до всіх, будь ласка, не виготовляйте. Це документи зараз розглядаються, ініціативи щодо встановлення меморіальних дошок, вони розглядаються достатньо швидко, і для того, щоб потім не було цієї незручної ситуації, що ініціативу комісія погоджує, а сам зовнішній вигляд погодити не може, бо є єдиний зразок.
не виготовляйте, будь ласка, до того моменту, поки ви не отримали погодження. Дуже слушні зауваження. Я сподіваюся, що вони обов'язково будуть почуті. Дякую, Юлія. І так само я би теж це в результаті аналізу, власне, ми намагалися зібрати інформацію щодо всіх меморіальних дошок, які встановлені в місті Києві. І ми побачили, що з 2014 року близько третини меморіальних дошок встановлені без документів. Це теж дуже погана практика з боку ініціаторів або тих людей, які дозволяють це в обхід порядку, бо ми ставимо ініціаторів і родини загиблих в нерівні умови. Хтось збирає документи, проходить процедуру, а хтось просто йде до умовно директора закладу і домовляється, погоджується з ним. Так не є, це не є правильним, і це є один із тих принципів і проблем, про які ми говорили ще влітку на круглому столі, до якого ми залучали і громадські організації, які працюють з пам'яттю, і громадські організації, які представляють родин загиблих. Оце відсутність справедливості і єдиного підходу. Ну, як бачимо, проблем багато, але мені здається, що все одно якось із меморіальними дошками набагато простіше, ніж із муралами, тому що є ще такий дуже важливий спосіб увіковічення пам'яті наших захисників і захисниць. І якщо це все погоджено, це одна історія. Але буває так, що ти вчора проходив, і на цьому будинку немає нічого, а вже наступного ранку з'являється мурал, який ніким не погоджений, який не має ніяких, так би мовити, погоджувальних проєктів, ескізів, ніхто, ну, фактично ним не займався. А це все-таки міський простір, це все-таки загальний вигляд нашого міста. Ну, і є непоодинокі випадки, коли такі мурали з'являються на об'єктах культурної спадщини. Питання в тому, як місту знаходити баланс між увічненням пам'яті і збереженням історичної спадщини. Що стосується муралів, я хочу сказати, що ми теж мали підтриману киянами зареєстровану електронну петицію, в якій була фактично вимога після низки суперечок. Я назву це суперечками, суперечок ініціаторами створення муралів з мешканцями, зокрема будинків, на яких вони мешкають, суперечок в соціальних мережах і дискусій між фахівцями. Київська міська рада прийняла рішення про порядок встановлення нанесення муралів в місті Києві. У нас є створена розпорядженням Київського міського голови комісія з погодження ескізів і локацій муралів, якраз таки з метою фахового розгляду ініціатив. Бо ми розуміємо, що місто Київ – це місто з багатою, довгою історією. У нас близько 3,5 тисяч пам'яток, які регулюються, захист яких регулюється законом про охорону культурної спадщини. І має бути цей баланс між монументальними розписами, які ініціюються, і тим середовищем, тим публічним простором, який є. Так само часто нарікання викликала ще й художня цінність, власне, виконання самого муралу. Бо коли ми говоримо про мурали, так вони стали теж відображенням тих подій, які відбуваються в нашій державі, драматичних. Напевно, це є цілком логічним, але в першу чергу мурали, вони задумувались як твори вуличного мистецтва. І тут є ключовим словом мистецтво. Коли ми говоримо про увічнення пам'яті, про події і героїв російсько-української війни у формі муралів, то в рішенні Київської міської ради у нас була підготовча група, теж ми залучали фахівців, ми залучали і Київ Мілітарі Хаб, і урбаністів, архітекторів, культурологів, як бути з меморіалізацією подій учасників у формі муралів, то у нас є чітка рекомендація, що рекомендується, ми не можемо, звичайно, заборонити ініціативи, але те, що стосується публічного простору, і зазвичай вони достатньо великі, масивні, ми рекомендуємо, Київська міська рада рекомендує увічнення і подій, і учасників російсько-української війни здійснювати у формі збірного образу,
І такі є такі приклади, випадки є. У нас є, наприклад, мурал, присвячений мурал, який має назву «Привид Києва», який створений на честь захисників неба 40-ї бригади тактичної авіації, яка так само ще після звернення Київської міської ради отримала назву «Привид Києва». У нас уже за новим порядком отримав погодження і створений мурал на честь. Він має назву, девізу Головного управління розвідки Міністерства оборони «Мудрий пануватиме над зірками» на розі Нижнього валу і Межигірський, який присвячений власне героїзму і вдалим операціям ГУРУ. І це є збірні образи, які дозволяють вшанувати і підрозділи, і зафіксувати ті події, героїзм і мужність. Водночас експерти звертають увагу на те, що зображення конкретних героїв може призводити до ретравматизації родин, ретравматизації дітей і інших певних категорій людей, бо це знаходиться в публічному просторі. І ми з вами, маючи такі ініціативи, ми не знаємо, не можемо обмежити коло людей, які будуть бачити ці мурали, і не можемо передбачити, вони точно матимуть різний вплив, психологічний вплив на людей. Бо, умовно кажучи, ми маємо право обрати, чи хочу я відвідати виставку, фотовиставку і виставу, присвячену війні, але коли це на вулицях, на будинках, в публічному просторі, люди, навіть коли мали би хотіти мати цю опцію, вони її не мають. І це в першу чергу це стосується рідних загиблих, зниклих безвісті і тих категорій людей, на яких ця війна вона впливає, чинить такий найбільший психологічний тиск. Ну, мабуть, щось дотичне стосується і пам'ятників. На рівні міста є загальний, який розташований біля стадіону «Динамо», але і є місця пам'яті, які визначені кожною районною державною в місті Києві адміністрацією. І тут я не можу зрозуміти, чесно кажучи, тому що десь таке місце одне, до прикладу, як в Голосіївському районі, а десь їх три, як в Солом'янському. Чи планується якась уніфікація в цих аспектах? Ну, тому що мені здається, що це так само на рівні міста мало би регулюватися або принаймні якимось чином уніфіковуватися. Ну, насправді так, у нас є меморіал, який присвячений киянам, загиблим киянам, учасникам ще антитерористичної операції Об'єднаних сил. Він був відкритий 29 серпня 2021 року. Водночас ми після початку повномасштабної війни Росії проти України ми мали велику кількість ініціатив встановлення меморіальних знаків, пам'ятних знаків в місті Києві. І на сьогоднішній день ті, які мають такі більш-менш сталі монументальні форми, їх є 23. Вони знаходяться в різних районах, вони мають різний вигляд. І було доручення Київського міського голови районним державним адміністраціям, враховуючи цей величезний запит від родин, мати ці місця пам'яті, опрацювати питання визначення місць в районах. Дійсно, деякі райони обрали одне місце, деякі райони визначили кілька місць, і подекуди це місця, де вже є пам'ятні знаки або меморіальні об'єкти, які встановлені на честь захисників України. Ми цю роботу з координаційною радою точно продовжимо, бо важливе значення має не тільки і не стільки кількість таких об'єктів в місті Києві, а ще й якість їх виконання, які сенси вони несуть, наскільки громада залучена до створення цих місць, щоб це дійсно були гідні місця пам'яті, шани, і шани не тільки загиблим, шани героїзму наших Збройних сил, які чинять опір агресору сьогодні. Я також можу сказати, що біля меморіалу, це не міського меморіалу загиблим киянам-захисникам, 29 серпня цього року були встановлені також інтерактивні стенди
бо це є та форма, яка дозволяє здійснити персоналізовану меморіалізацію. Там є три стенди, на яких є фотографії загиблих захисників, захисниць, і відповідна коротенька, але інформація, бо такий запит дуже часто є від рідних загиблих, не тільки на... Є ж різні форми меморіалізації, ми зараз все, про що ми говоримо, це матеріальні об'єкти, да? А є ще інші форми, є традиції, ритуали, практики, але от, власне, у родин загиблих дуже часто є об'єкт, куди я можу прийти, побачити фотографію свого чоловіка, сина, доньки, які загинули на війні. І так само такі інтерактивні стенди, вони повинні бути створені в усіх районах міста Києва. Я знаю, що в Святошинському районі біля будівлі адміністрації, районної адміністрації вже цей стенд встановлений. Зараз в процесі є підключення, наповнення інформацією. І в одному з районів, якщо не помиляюсь, в Деснянському, цей стенд встановлений в середині районної державної адміністрації, якраз там, де є зона ЦНАП, який відвідує велика кількість людей щоденно. Але цю роботу це точно потребує залучення фахівців до того, як облаштовувати ці місця пам'яті. І Координаційна рада – це одне із таких завдань, яке стоїть перед Координаційною радою. Зробити їх дійсно гідними подвигу і гідними героїзму наших героїв. Роботи дуже багато, і розуміємо, що і тема меморіалізації, увічнення пам'яті і загиблих захисників, і захисниць наших, і загалом події, які зараз відбуваються в Україні, дуже-дуже об'ємна. І я переконана, що ми неодноразово ще будемо про це говорити. Зараз змушені зупинитися і поставити три крапочки. Вам дякую за дуже цікаву і дуже змістовну розмову. Вікторія Муха, голова постійної комісії Київради з питань туризму, культури та суспільних комунікацій, депутатка Київської міської ради від фракції УДАР, була гостею програми «Відкритий простір». Цього разу говорили ми про меморіалізацію у міському просторі як спосіб зберегти пам'ять про наших героїв і зберегти загалом історію про події війни. Друзі, залишайтеся на хвилях Радіо Київ 98 FM.